На цьому місці мала бути сцена цариці. Але режисер сказав слати нахуй імперські наративи. Це треба буде вирізати і вставити прямим відео. – 250 років тому, гостинно прийнявши запорожців, російська імператриця Катерина II саме з цього місця видала маніфест про ліквідацію Запорізької Січі. При цьому в маніфесті не було ні слова про заслуги запорожців у війнах Росії проти турків, про пролиту ними кров. Січ оголосили поза законом, а запорожців назвали бандою п'яниць і розбійників. А тепер ми знаємо, хто п'яниці і розбійники. Христос народжує!